Тобто це тим можна пояснити, що раптом Сі Цзіньпінь хоче до Макрона? Тобто це, знову ж таки, подвійна гра Китаю, чи наслідки саме того, що от вибори то відбулися, але якоїсь впевненості, ставки робити на Пекін-Москва не хочеться комуністам китайським? Абсолютно вірно. Цілком слушно поділяю. Дуже мудра думка. Китайці, чим треба віддати китайцям належне? Це люди, в яких у їхню ментальну філософію природню, що там із 3-го століття, коли вони перші на планеті Земля побудували таку справжню велику централізовану державу у великих межах, бо були ще й швидше, були і перси, і шумери, і єгиптяни, але централізовано такого глобального порядку, вони одні із перших, то вони вміють тримати баланс. От вони вміють, вони дуже ретельно все вивчають, збалансовують, і вони нікуди не поспішають. І те, що Сі Цзіньпінь дав сигнал на розмову саме з Макроном, це також дуже сильно важить. Тут є кілька принципових зрізів. Це означає, що Європа капіталізується як окремий суб'єкт світової геополітики, що до цієї війни було практично неможливим. Європа була глибоко інтровертною, лежала під ядерною парасолькою США і вважала, що її стратегічна карта зіграна. Ні, відроджується. І це означає, що китайці можуть мати якийсь певний спосіб розвитку ситуації у бік уже Європи, а не ставки на Москву. І для нас, для українців, це хороший сигнал. Дуже хороший сигнал.